Так, все, зараз, секунду. Журналіст «П'ятого» Мирослав Солонар зосереджено готується до виходу в ЕТР. До випуску новин – півгодини. Відзнятий матеріал він має передати на канал. Це наш рюкзак, це свого роду такий пересувний Wi-Fi. Ми його підключаємо до камери і одразу вже вибираємо відео, яке ми просто переганяємо на канал. Відео Мирослава треба змонтувати, щоб глядач під час його включення з місця події побачив картинку та коментарі. За це беруться редактори, яким треба встигнути на найближчий випуск новин. Я його маю змонтувати, вирізати це все і вирізати так, як він хоче, за певною структурою. Бувають такі ситуації, що тобі доводиться робити пряме включення не за годину до етеру, а саме під час етеру. Мій рекорд – це включення за 3 хвилини. Це емоції, але що робити треба? Змонтувала, рендерю і кидаю в АСБ. АСБ – це апаратно-студійний блок – місце, де твориться магія телебачення. Все, що глядач бачить на екрані, можливе саме завдяки людям, які працюють тут. Перед включенням ми завжди перевіряємо звук. Давай поговоримо, перевіримо звук. 1, 2, 3, 4. Ми знову перевіряємо звук. Мене чути добре? Добре, заводжу тебе на ефір. Ой, насправді, Женя, тут такі бурхливі емоції щодо нового законопроєкту, який вчора Верховна Рада підтримала, ухвалила. Ведуча «П'ятого» Євгенія Китаєва теж ретельно готується до етеру. Мета їхнього візиту – підтвердження боротьби з корупцією. Розповідає новини Євгенія не з пам'яті, як думають деякі глядачі. Мовляв, усі ведучі говорять від себе або заучують текст на пам'ять. Насправді – ні. Рятує суфлер. Екрани з текстом, за яким стоїть камера, керують ним педаллю. Що дужче тиснеш, то швидше біжить текст. От в мене поруч із суфлером телевізор, і тут я бачу ефір прямо, те, що в нас відбувається. Інколи бувають такі включення, що я можу там перейнятися якоюсь темою під час ефіру. І в такий момент моя нога може просто натискати на той суфлер. Я вже не контролюю ні ногу, ні суфлера, бо я емоційна людина, і в мене все оце, я тут сижу така. І потім я піднімаю очі і розумію, що в мене на суфлері геть інший текст. І от тоді вже доводиться імпровізувати якийсь час, доки я імпровізую і паралельно підганяю свій текст назад, щоб все стало на місце. 3, 2, 1, розгін. Говоримо про найголовніше. Це час новин. Вітаю вас. Під час роботи журналістів буває усяке. Це Олег Винник. Кайф. Якщо я ще раз піднімуся, у мене нога отвалиться. Вирішили забрати до себе. Ай. Ну мені треба. А часом стає навіть страшно. Обережно. Це була акція протесту на підтримку активіста Сергія Стерненка. Тоді Валерія вела трансляцію рекордну для себе кількість часу – 2,5 години. Крім холоду, заважав страх. Тоді на акції були сутички. Вже попри те, що в тебе обличчя залито перцовим балоном, да, ти ще й боїшся того, що можеш ще й туди всередину потрапити. Чому я, наприклад, да, продовжую це робити? Ті самі стріми, онлайн-трансляції – це все завдяки фідбеку. Я отримую просто колосальну кількість коментарів від наших глядачів, які деякі пишуть: дякую вам за новини, дякую «П'ятому каналу». І справді, щодня ми працюємо, щоб наші глядачі знали більше. Не перемикай. Твій український «П'ятий канал».